Хейрчок – це новий актуальний тренд. Класний, швидкий і дуже легкий у застосуванні. Як лак для нігтів, тільки для волосся. Він змивається шампунем, тому свій стиль можна міняти так часто, як забажаєш. Давайте я вам покажу. У салоні процедура буде виглядати приблизно так. Залиште для висихання на одну хвилину. Розчешіть. І нарешті додайте блиску за допомогою круглої щітки. Я раджу професійно консультувати клієнтів, щоб підбирати найбільш відповідні типи укладок та відтінків. Не можу не показати вам результат на брюнетці. Цього разу інший стиль, інший відтінок. Подивіться, як красиво він виглядає на кінчиках чілки. Їй це подобається. У неї побачення у вихідні. Ну, так у мене є сюрприз. Вона може зробити це вдома. Зараз я вам покажу. Нанесіть продукт в центр спеціального аплікатора. Прихопіть частину волосся і проведіть аплікатором вниз. Знову таки, залиште на одну хвилину для висихання. Розчешіть, а потім надайте блиску за допомогою круглої щітки. Тільки уявіть собі всі можливості. Часткове фарбування, фарбування кінчиків волосся, хвостика або просто кількох пасом. Саме зараз доречно буде проконсультувати клієнтку. Ви побачите, хейрчок стане новим найулюбленішим модним аксесуаром всіх ваших клієнтів.